Панове генерали, панове офіцери, солдати, шановні. Прошу сідати. Наші люди пройшли багато випробувань. Присвоєно звання. Акціонерного товариства «Суми Обленерго». Господарства, філії акціонерного товариства «Оператор газорозподільної системи «Луганськгаз». Чорнату для людей похилого віку та інвалідів «Київська область». Нагородженим присвоєно почесне звання Чернігівська область. Васильовичу, підполковнику посмертно. Збережемо, бо у нас є такі громадяни. Збережемо, бо у нас така єдність країни. Хочу подякувати вам за те, що у нас є